Перейдемо до звіту від аналітиків Інституту вивчення війни. Вони говорять, що сучасні, давайте так, для початку, вони от написали своє щоденне, щоранкове зведення через повідомлення масові, які почали з'являтися, про те, що світ збирається запакувати Збройні Сили України різноманітною кількістю різноманітних танків, що найприємніше. І от вони пишуть, що сучасні бойові танки, які нададуть країни НАТО, допоможуть Україні вести успішну механізовану війну проти Росії. І це на фоні того, як дуже багато різноманітних закордонних видань і дуже багато політиків заявили про те, що їхні країни збираються надати танки для України. Йдеться от про що. Газета The Wall Street Journal повідомляла, що президент Сполучених Штатів Джо Байден збирається оголосити про відправку Абрамсів в Україну. Точну кількість їхню він не повідомив, однак пишуть в таких лапках, що йдеться про значну кількість. Німецька газета Der Spiegel написала, що канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив поставити Україні щонайменше одну танкову роту, це 14 леопардів других. І що найцікавіше, у партії Шольца заявили, що тепер не розглядають і не бояться оцих ядерних погроз Росії, які звучали на початку, наприклад, вчора, до рішення надавати танки. І позавчора дуже сильно акцентували німецькі ультраправі з партії «Альтернатива для Німеччини» і німецькі ліві про те, що надання танків для України або ж дозвіл на Польщу на надання цих танків може спричинити ядерне протистояння і, очевидно, призведе до ескалації. Хоча про яку ескалацію вони говорили, якщо Україна на собі відчула вже абсолютно всі види конвенційного озброєння, крім ядерної, незрозуміло. Тим не менш, йдемо далі, рухаємося по списку від ЄСВ. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що його країна офіційно звернулася до Німеччини з проханням надати дозвіл на передачу цих самих танків. А міністр закордонних справ Німеччини Анелена Бербок заявила, що Берлін не буде перешкоджати, якщо Польща все ж таки захоче відправити ті танки в Україну. І поляки одні з перших насправді заявили про те, що готові відправити щонайменше роту до України і будуть робити це в коаліції з іншими державами, наприклад, з фінами. Вони до кінця ще не визначилися, скільки танків хочуть надати, але, очевидно, теж буде йтися про роту, тобто до 14 танків. Британські офіційні особи в уряд і Міноборони заявили про те, що Сполучене Королівство доставить Україні 14 челенджерів, 4 з яких відправляться до України негайно, решту відправлять по мірі готовності. І президент Франції Еммануель Макрон не виключає того факту, що його країна теоретично може передати для України танки «Леклерк». Це основний, я нагадаю, бойовий танк Франції. І Швеція теж заявила, що, в принципі, вони готові надати свої танки. Вони наразі не проводять приготувань для того, щоб передати частину своїх танків до України, але, можливо, розглянуть такий варіант в майбутньому. Їхній танк називається Strixwagen 122, і це удосконалена машина танка «Леопард», модифікація, перепрошую, танка «Леопард-2». Їх на озброєнні Швеції перебуває орієнтовно 122 одиниці. Повертаючись і згадуючи французькі «Леклерки», була ще тижня інсайдерська стаття від видання «Політику» і розповідали наступне, що дійсно було в повітрі рішення, його ще не приймали, щодо постачання французами танків. Вони обговорювали і начебто чекали, коли колективний захід, тобто країни, почнуть колективно постачати українців, приймуть рішення українцям щодо постачання своєї важкої бронетехніки. Як бачимо, прорвало цю дамбу. І щодо танків. Вже є, прокоментував рот Володимира Путіна Дмитрія Піскова, ймовірне постачання американських «Абрамсів». Він заявив наступне, що американські танки «Абрамс» горят, как и все остальные, только стоят дорого. Ну, краще би про свої танки думали, а не те, що постачають українцям, бо це найтрадиційніше, найпопулярніше запитання щодо Піскова. А що ви скажете на ймовірне постачання «Петріот»? А що ви скажете на ймовірне постачання «Хаймерсів»? І відповідь завжди однакова, що це законні цілі, і вони горітимуть, і українці страждатимуть. Цього разу практично аналогічна відповідь від Дмитрія Піскова, прес-секретаря кремлівського. І є в нас інформація щодо танків, вже заключно це танкова інформаційна, скажімо так, декада, і розповідаємо. Є інформація від британської розвідки, що Росія готується начебто відправити в зону бойових дій в Україну танки Т-14 «Армата». І про це розповідають британські аналітики з британського Міноборони у себе у Твіттері в традиційному ранковому зведенні. Але, цитуючи повідомлення щодо «Армати». Однак протягом останніх місяців розміщення російських військ, які знаходяться на території України, не хочуть
хочуть приймати перший транш виділених для них Т-14, тому що машини в досить поганому стані. В деталі британська розвідка не вдається, але от розповідає, що дійсно якісь з ними проблеми. Як відомо, на одному із парадів армата просто заглох і не поїхав. І це досить популярне віральне відео в мережі літає. І от розповідають британці, що невідомо, які саме несправності танки викликають таку реакцію, але розвідка вказує на те, що протягом останніх 3 років російські посадовці публічно заявляли про проблеми з двигунами Т-14 та системами тепловизійного спостереження. Все ж таки є от дві деталі, в чому суть проблеми. І при цьому, як відомо, в 2021 році людина, яка знаходиться на посаді міністра оборони Російської Федерації, фанерний генерал, добровідомий Сергій Шойгу, анонсував, що на 22-й рік дослідно-промислову партію танків «Армата» начебто поставлять на баланс Збройних сил Російської Федерації. От не хочуть. Таке саме було, до речі, з АК-12, яким видали росіянам воювати проти українців, захоплювати українські території, а потім їх відправляли на допилювання, до працювання.